Привіт вам! Безкрайні степи українського всемережжя. Ви слухаєте 230-й випуск в «Містожера» – словотоку про здорове споживання в місті. З вами я, Олекса Мельник, і сьогодні будемо говорити про заповіді в містожерства, а також про ігри, про досвід ПК-грання, про кльові фільми і розумні, і просто такі собі, і ще про серіал та про одну книжку. Словом, матеріалу знову дуже багато, і це я не навмисно для вас готувався, це я просто жив своє найкраще життя, насолоджувався ним та наповнював його різними цікавими мені вмістами. А добирати ці вмісти і ось так ефективно їх споживати в радість собі та задля якогось розвитку допомагали мої заповіді. Не мої, вони сформувалися у нас разом із вами. І я не силувався, коли їх розписував. Це зайняло у мене кілька хвилин. Я просто сів, зосередився і поспіль написав. І потім ще їх трішечки скоротив, аби це було лаконічніше. Для вашої зручності ці заповіді будуть опубліковані в описі до цього випуску, де би ви його не слухали. А також я зроблю десь окрему публікацію у себе в соцмережах, аби воно вам було перед очима. Сподіваюся, я не самодур. І це дійсно якісь корисні поради, корисні настанови, але у жодному разі те, що я розповім, не є імперативом і бути ним не може. Це не щось там надрозумне чи надскладне, чи надвідповідальне. Це просто якась сума мого досвіду споживання в місті. І вона записана у 8 простих правил, які я жартома називаю заповідями, проводячи алюзію із християнством. Бо вмістожерство, раніше називалося вмістожиріанство, це була відповідь на християнство. Ось так. А тепер вона нею не є, бо я розумію, що християн ліпше не чіпати. Небезпечні люди. Отож, перш ніж я про заповіді розповім, ще хотів поділитися таким враженням. Я зрозумів на днях, що поборов залежність від коротясиків у Фейсбуці. Знаєте, там є такий розділ, модуль, де вам показують короткі вертикальні відео. І був час, що я на них підсів і просто гаяв свій час за переглядом ось цих коротких видів. І розумів, що прямо деградую, але нічого з собою зробити не можу, бо воно дає мені швидку радість. Там різні теми. В основному в мене це були тренування, рецепти і якісь краєвиди. І я все дивувався, чому іншим нормальним солдатам показують голих бабів у цих коротких роликах, а у мене їх там немає ніяких, ні голих, ні у білизні, ні спортивних, ні гладких, ніяких. Просто краєвиди, харчування і тренування. Невже оце всі мої захоплення, які бачить Фейсбук? Але цей коротясик про те, що я поборов оцю залежність і розумію, що неправильно отак міркувати, що я її поборов, бо я не робив ніяких зусиль. А просто якось отак от у мене анатомія мого мозку така, що я загораюсь, захоплююсь, горю, а потім перегораю і забиваю. І так само в мене було і з курінням, і з алкоголем. І не варто себе переоцінювати, коли ми вважаємо, що здолали якісь свої власні недоліки. Можливо, ми просто отакі і є. Нам вистачило, ми наїлися і пішли далі. Словом, до заповідей в містожерства. Заповідь перша. Бережімо свій час. Існує забагато хороших вмістів, аби марнуватися на погані. Гадаю, що роз'яснювати тут особливо немає що. Дійсно, мені важко зрозуміти людей, які продовжують дивитися те, що вони наперед знають, воно погане.
або вони зрозуміли десь на середині, що це погане, і себе домучують, аби там дограти цю гру, бо заплачено гроші, чи додивитися кіно, чи додивитися серіал, чи дочитати книжку. А так робити не варто. Краще потратити цей час не на домучування, а на відкриття чогось нового, вартого вашої уваги. Друга заповідь, яка, власне, випливає із першої. Фільтруємо контент. Варто розробити власну систему відсіювання вмістів, аби до нас доходили лише найкращі. Це ж, здається, просто, так? Вмістів реально дуже багато. Треба усвідомити, що ти все хороше не спожиєш. Навіть, можливо, не передивишся усі відзначені нагородами фільми. І це нормально. Треба вибрати найкраще для себе. І для цього потрібна якась система фільтрів. У мене дуже багато всяких причин, чому я те чи інше споживати не буду. Там і політичні міркування, і кольорова гама, і тематика, і персонажі. Багато різних причин, за якими я можу сказати, що те чи інше споживати не буду. І це мені полегшує вибір, полегшує прийняття рішення, що спожити далі. Третя заповідь. Справді цікаві вмісти неможливо не спожити. Тож не змушуємо себе, якщо не цікаво. І це все теж випливає із першої заповіді. Бо, ну дійсно, коли ти зачепився за якийсь серіал на Нетфліксі, і от він тобі страшенно цікавий, ти автоматом натискаєш кнопку «Наступна серія». Ну хіба не так? Чи коли ти граєш у гру, а для того, аби припинити, ти робиш зусилля. Ти не можеш просто взяти і вийти з гри, бо тобі хочеться продовжувати. Це класна гра. Тому треба навчитися усвідомлювати отой момент, коли ти бачиш, ось, оце те, що викликає у тебе пристрасть, те, від чого ти палаєш, те, що насичує тебе бажанням. Ось. Четверта заповідь. Цінуємо працю авторів. Якщо вміст не вартий наших грошей, то він тим більше не вартий нашого часу. І Україні необхідно розвивати прибутковий ринок інтелектуальних цінностей. Це теж, здається, очевидно. Піратство шкодить тому, аби з'являлися нові хороші вмісти. Коли ми споживаємо якийсь контент безоплатно, укравши його, тоді за нас платить хтось інший. І якщо всі припинять платити, то творцям доведеться придумати систему, за якою вони заробляти будуть. А значить, у цих вмістах буде реклама, а ми цього не хочемо. Ми хочемо чистий вміст без реклами. Тому відкидаємо ідею піратства і платимо по можливості. Ну і... А вже ж, коли в тебе в житті з'являється ось така потреба, то з'являється міркування про те, як цю потребу задовольнити. Відповідно, якось налаштовується заробляння коштів. Заповідь п'ята. Купили – споживаємо. Жодні розпродажі – не причина купувати вмісти наперед. Беклоги – це великий гріх, велика кривда самим собі. Я, на жаль, тривалий час цього правила дотримуватися не можу, бо в мене накопичився велетенський беклог відеоігор. Ну, наразі я просто не купую ігор, а споживаю те, що придбав. Проте, коли в моєму житті ставалися доволі тривалі періоди, що я просто прийняв рішення пограти в якусь гру, оплатив її, не маючи за плечима беклогу, і відразу її встановив та почав гратися, тоді радість від цього споживання була максимальною. Бо я не відкладав задоволення свого бажання. Бажання виникло, гроші потрачені, задоволення отримано. Кайф. Задоволення від не того, що я потратив, а від того, що я вже почав грати те, чим заволодів. Доступом до чого я заволодів. Заповідь шоста. Ми нікому нічого не винні. Споживаємо у своєму темпі, обране нами. Це якщо ви якось женетеся за тим, аби бути в тренді, аби мати можливість обговорити те, що вийшло нещодавно, і тільки тому
це споживаєте, а не тому, що воно вам цікаве і подобається, то воно псує наш споживацький досвід і ми стаємо не зовсім собою, а стаємо якимись кон'юнктурними людьми, що намагаються вписатися в шаблон, а не сформувати якесь своє власне бачення. Бо ми є тим, що ми споживаємо. І це стосується вмістів, насамперед, не тільки їжі. Заповідь 7. Не існує обов'язкових вмістів. Усі вільні обирати, що хочуть. А вже ж представники освітньої системи мені заперечать, бо обов'язкові вмісти, а вже ж існують, такі як навчальні предмети, чи там базова класична література, яку треба прочитати, щоб бути в контексті того, як взагалі література розвивалася. Але це що стосується загальної освіти. А я вам кажу про популярну культуру. В ній обов'язкових вмістів немає. Хоча багато хто буде казати, що обов'язково це подивіться, не пропустіть. Але це не може бути основною причиною при вашому виборі одиниці вмісту до вашого споживання. Обов'язків у вас ні перед ким немає у споживанні. Хіба що ви обіцяли якомусь автору, що от чесно, я піду і прочитаю, Олексо, твою книжку, а потім місяцями не пишете відгук. І я вас знайду, і я вас за це покараю. Заповідь 8. Спойлерів не існує. Я знаю, хтось вже закипає від того, що я повторюю цю фразу, але усвідомлення того, що спойлерів об'єктивно не існує, звільняє нас від страху перед ними і зупиняє годівлю тролів. Спойлери, вони суб'єктивні. Якщо ми собі хочемо вірити, що хтось може зіпсувати нам досвід від того чи іншого вмісту, то так і буде. А якщо ми ігноруємо це, якщо ми припиняємо розглядати будь-яку інформацію як таку, що змінить наше сприйняття, то воно якось саме відвалюється. І я впевнений, ви мені 100 аргументів наведете, чому я не правий, але давайте подискутуємо. Хоча для мене це не дискусійне. Я давно, і це навіть не я придумав, що спойлерів не існує, я цю ідею почерпнув у Олега Кулікова із Play.ua, коли ми разом були редакторами порталу. І мені це страшенно допомогло. Взагалі, спойлери зникли, бо я просто усвідомив, що їх нема. Я не вірю в них, і вони на мене не впливають. Мені ніхто не може нічого заспойлерити. Навіть якщо я знатиму в подробицях сюжет до того, як подивлюся кіно, я все одно отримую від кіно свої перші враження. Бо вони мої, бо це ось я прийшов і дивлюся кіно. І все. І мені більше нічого не треба. Отакі 8 заповідей вмістожерства. Це те, чим я керуюся, доки споживаю, те, чим я керуюся, коли обираю, що спожити, і те, що допомагає мені заощаджувати час та гроші. А тепер до того, що я спожив за минулий час. Так? Я погрався вже у третю гру на ПК. І це стало можливо завдяки людям, що скидали кошти і допомогли мені закупити обладнання для створення симулятора польотів на дронах. І ось я літаю на дронах, про це теж сьогодні розповім. Але я погрався у милу піксельну індичку, яка називається Unpacking. Це гра, у якій вам треба розпаковувати картонні коробки після переїзду у нове житло. Це усе. Тобто відкриваємо коробку, дістаємо предмет, дивимося, що це за предмет, і вирішуємо, куди у квартирі його можна покласти. І так формуємо чийсь побут. Через усі ці предмети автор розповідає нам історію життя однієї дівчини. І ми дізнаємося, куди вона переїжджає, які речі вона за собою тягне, а відтак розуміємо, що із того є для неї цінним, до чого вона емоційно прив'язана. З плином років ми бачимо, як ті чи інші речі, які вона тягає за собою, знищуються.
вони старіють, вони псуються. І, ну, бо це життя. Мене гра багато разів зворушила, і це було дуже незвично, ну, бо справді порожня квартира, немає людей, немає діалогів, є тільки моє бажання навести лад у чиємусь житті. Мене трошки здивувало, бо, на мій погляд, багато речей були зайвими у житті. Я би собі стільки речей насправді не хотів. Хоча, якщо придивитися, то в моєму побуті багато того, що я не використовую, але воно там є. І це якесь нагромадження. Хоч я щороку перед святами прибираю, викидаю зайве, але все одно існує якесь оце лахмітництво, збиральництво непотрібного. Unpacking кльова. Вона займає якихось 4 години. У неї дуже приємний арт. Вона піксельна, але дуже деталізована. Хоча іноді деякі предмети я не розумів. Через те, що це побут дуже західний, я... Ну от, в нас немає, наприклад, вішалки для ключів. І я дуже довго крутив у руках вішалку для ключів і не розумів, що це вішалка для ключів. А насправді, це ж так зручно. Чому би не зробити цю вішалку для ключів у нас вдома? Тобто виходить, що Unpacking мене чогось навчила, що можна поліпшити у своєму побуті, як зробити його зручнішим та затишнішим. Ну і ще дуже цікаво, я грав через Steam, і у Steam є хмарні збереження. Цю гру Unpacking купила моя донька, але вона пограла і її лишила. А я ось зайшов і вирішив собі погратися. Я вилучив її збереження. Не знаю, навіщо я так зробив, там можна створювати кілька профілів, але я вилучив її збереження, почав грати. Але завдяки хмарним збереженням донька нещодавно зайшла до гри і дограла рівень, який почав я. І коли я повернувся у гру і подивився на те, що там змінилося, я роздивлявся, ой, вона оце, бо я був захоплений тим, як розумно моя дитина розпорядилася цими речами, як вона грамотно використала життєвий простір. Я би так не зробив. А мені 36, і я щось та й знаю про життєвий простір. А їй ось 9, і вона значно краще оперує цим. Ось. А ще, цього тижня я, ой, і не цього, і раніше грав у Lift Off. Це такий симулятор FPV-дронів. Мені це треба, бо я хочу керувати реальними дронами, скидати якусь загрозу на голови нашим окупантам. І для цього спершу треба налітати 40 годин, щонайменше, у симуляторі на комп'ютері. Власне, через це у мене і з'явився комп'ютер, бо я хотів вчитися. І Lift Off я придбав, і чесно, поки не пройшов кілька навчальних мап, доки я не побачив, що у мене починає виходити, я ніяких розваг на ноутбуці собі не дозволяв, бо я, ну, хочу бути чесним, що я не просто собі тут корумповано отримав медіастанцію і можу тепер гратися у все підряд. Ні, я отримав саме станцію для роботи з дронами. І про цей досвід хочу розповісти. Це симулятор. Симулятор – це не гра, це не в чистому розумінні розвага. Проте якісь розважальні моменти у мене присутні. Я у ліфтофі вчуся літати вільно, у фрістайлі, а також у гонках. Гра, цей симулятор трошечки незручний в тому, як він себе подає, як я перемикаюся між треками, але це дрібниці. Коли я вже нарешті почав літати, я вже почав розуміти, що мені треба зробити, і це почало вже перетворюватися на рефлекси, я почав отримувати радість від оцієї свободи польоту. Це дійсно дарує оцю радість. Можливо, не так, як у Flying Simulator, де ми літаємо на літаках над великим простором, але це ширяння схоже на те, як я ширяю у снах. Коли ти робиш оцей такий стрибок, наче пірнаєш у воду, і відчуваєш, що ти не упав, що ти завис над землею і линеш. Оце мені часто снилося і сниться. І Lift Off
дарує дуже подібне відчуття. Ну, а коли я вже напрацював якусь кількість годин і побачив, що в мене виходить, то я помітив, що це дуже схоже на те, як я відновлював рівновагу після проблем з контузією, як я ніби знову вчився ходити. А тут я знову вчуся переміщуватися, і тут потрібно мислити не так, не інтуїтивно, ну, незвично для людської анатомії, бо тут є оце рискання, треба двома важелями на контролері керувати дроном. Тобто один важель відповідає за газ і розворот у горизонтальній площині, другий важель відповідає за нахили дрона вперед-назад, вліво-вправо. І у відеоіграх, коли ми керували якимись літальними засобами, усе було просто. Ми керували просто точкою у двовимірній площині, вказували, куди ми маємо летіти. І оця точка – це був вектор. І все. А тут у мене є тяга під дроном, і я керую польотом, нахиляючи його та змінюючи його розворот. І це дуже складно. Проте цьому можна навчитися, і це можна перевести у рефлекси. Я увесь час відчуваю головний біль. Я розумію, що це серйозне навантаження на розум, і це приємно, бо я відчуваю, що набираюся реально нового крутого досвіду. І це навички, які не можна вдати, які не можна вигадати чи собі приписати. Ти або вмієш це, або ні. І на посаду оператора дрона не можна потрапити по зв'язках. Тут треба реально вчитися. І, до речі, якщо ви ще не мобілізовані, вас це вже ж чекає, почніть із ліфтов. Почніть із навчання дронами. Скоріше за все, ви все одно потрапите у піхоту, але у вас буде шанс вирватися із окопів, якщо у вас будуть ось такі цінні навички. Ось. Ну, а разом з цим Unpacking, Ghostbusters, The Video Game та Lift Off я знову повернувся до ПК грання. І я планував зараз трохи попалати, але я підіб'ю підсумок. За час з 2016 року, коли я припинив грати на ПК, нічого суттєво не змінилося. Це досі незручна платформа для грання. Немає можливості поставити гру на паузу і швидко до неї повернутися. Точніше, така можливість є, але вона незручна. Згортати гру і переводити ноутбук у сплячий режим – це дуже довго. І повернення до гри після такої паузи нестабільне. І воно не гарантує вам дійсно повернення до гри. Ви з високою ймовірністю вилетите. Досі потрібно бути трішки інженером, розбиратися в тому, як працює комп'ютер, операційна система, що таке бібліотеки, DirectX і тому подібне. Я досі майже кожний запуск кожної гри відчуваю якусь незручність. То у мене там запускається Steam, і Steam перехоплює на себе ініціативу. І от я запускав гру, гра у мене згорнута, Steam у мене працює. Чому так? Я не знаю. Досі я можу посеред гри отримати відмову роботи мишки, чи геймпада, чи навушників. Чому? Невідомо. Треба розбиратися. Досі є проблеми з відеокартами тощо. Я після оцих трьох ігор повернувся до Nintendo Switch, просто запустив гру і просто в неї грав, і в мене нічого не відвалювалося. І... Ну, консолі це великий дарунок усім нам, який робить грання дійсно комфортним. Я маю на меті все ж таки спробувати по якомусь часі, коли я трошки скорочу свій беклог, купити Cyberpunk 2077 на ПК у GOG-у, ну, бо напряму занести гроші полякам за польську гру, і пройти таку велику гру на ПК. В тих умовах, які у мене є. Ну, це дуже незручно. Бо Switch реально взяв, кнопочку натиснув і граєшся. Ноутбук це я маю витягнути, під'єднати його до EcoFlow, протягнути кабель, все це відкрити, запустити, дочекатися, доки запуститься операційна система. Це доволі швидко, кілька секунд, бо тут SSD.
але потім ще чекай, поки завантажиться лончер, а лончер для різних ігор різний. Я в Steam купляти ігор не хочу, я хочу або в GOG, або в Epic Games Store, так? Ну, найбільше мені подобається GOG, бо він дає мені ту інформацію про відеоігри, яка мені цікава, яка подобається. Він відразу мені каже, яка тривалість проходження гри. Я в інших крамницях цього не бачив, а тут я заходжу і є. А ще в GOG є класна добірка додаткових матеріалів, чого в інших чомусь немає. А ось соціалізація, яку мені нав'язує Steam, мене курвить. І я, ну, це основна причина, чому я відмовився від Steam. Нав'язлива соціалізація. Скільки би я не... Я вилучив усіх друзів, і все одно мені пхали якісь контакти. Друга причина, чому я відмовився від Steam, це розпродажі. Вони розбещують, вони псують мій споживацький досвід і нагромаджують у мене купа непотрібних мені ігор. Словом, ПК-грання – це досі марудна, важка справа. І як я зрозумів зі спілкування із пекарями за нещодавній час, вони до цього звикли, і вони не бачать те, що я описую, як проблеми. Для них це просто рутина їхнього щоденного грання. Для них 15 хвилин розборок на початку ігрової сесії – це не втрата часу. Для мене одна хвилина – це жахлива втрата часу, бо я одну хвилину не граю, а роблю те, що розв'язую якісь нав'язані мені проблеми. І вони нав'язані через те, що це саме ПК. Це універсальний пристрій, це дуже складна система, яка не заточена під щось конкретно, а під багато всього. А тому вона нестабільна, як і будь-яка складна система. Ну і до блоку кіно, до хорошого кіно. Але тут у мене теж був ПК-досвід. Я подивився «Довбуша» на Нетфліксі. Він вийшов на Нетфліксі, хоча раніше він вже був доступний на Світ ТВ. А Світ ТВ, я вже казав, це жахлива платформа, не дивіться там кіно. Я не міг подивитися «Довбуша» на Нетфліксі, тому що у мене польський Starlink. А у Польщі «Довбуш» вийти не може, бо у фільмі «Довбуш» поляки показані окупантами і рабовласниками, як історично і було. І поляки за це вибачилися, і ми їм вибачили. Ми рухаємося далі, поляки – це наші надійні партнери. Хоча нещодавно ми знову посралися з поляками, бо поляки є поляки. А українці є українці, і це буде завжди. Народи, які межують, постійно сруться, об'єднуються, потім знову сруться. Але я хотів подивитися «Довбуша» у бліндажі на Нетфліксі. Для цього мені потрібен був VPN. Я під'єднав один VPN, Netflix мене розкусив і сказав, схоже, у вас увімкнений VPN, вимкніть його. І коли я його вимкнув, «Довбуш» у мене знову з Нетфлікса зник. Тоді Purple Space, здається, так правильно вимовляється його прізвисько, запропонував мені допомогу. Він орендував за свої гроші для мене сервер, через який ми прогнали VPN. Встановили спеціальний додаток на комп'ютер. В цьому додатку прописали кілька абзаців тексту. І тоді нарешті вдалося обманути Netflix, і в мене запустився український Netflix. Netflix орієнтований на Україну, і я подивився «Довбуша». А тепер, власне, про кіно. Нарешті українці зняли гучний український фільм. У нас є велика проблема із тим, що у кінотеатрах і в сервісах українські фільми чи локалізовані українською мовою фільми мають слабкий звук. Він недостатньо потужний. Я не розумію, чому так. Я мушу викручувати звук на максимум, аби чути музику, аби отримувати якісь враження. З англомовними доріжками в мене таких проблем немає. Там завжди потужний звук, там завжди рок – це рок, там завжди бас – це бас. А в українському звучанні цього немає. І ось виходить «Довбуш», у нього є підтримка HDR, у нього є підтримка Dolby Atmos, звук 5.1. І я сиджу у своїх навушниках недорогих, на своєму
середньої дороговизни ноутбуці і просто від'їжджаю від того, наскільки потужна картинка і потужний звук, наскільки загрозливою, страшною, лиховісною може бути гроза, як гучно можуть тупотіти коні, як страшно може гриміти гармата. Я це все відчув завдяки фільму «Довбуш». І виявляється, так робити можна було і технічно, і художньо. Але чомусь у мого народу із цим проблеми. І це є і в кіно, і в музиці, і навіть у літературі. Ми недостатньо жорстокі. Ми недостатньо енергійні. Ну, у нас є Карна, у нас є ще кілька гуртів, але цього мало. Нам потрібно більше. Ми повинні бути лиховісніші. І я веду до того, що і в самому фільмі «Довбуш» показані українці з кулаками, пазурями та іклами. Українці, які ріжуть. Українці, які вбивають зайд на своїй землі. І багато про це говорять. І це виглядає дуже виправдана жорстокість. Не так, як бувають фільми із невмотивованою жорстокістю, а тут от виправдана жорстокість. Ми маємо право проливати ворожу кров на своїй землі. Тому що, ну, ворогу немає що тут робити. Він тут може тільки загинути. І ось ця кровожерливість фільму «Довбуш», вона прекрасна. Вона принесла мені насолоду і заспокоєння. Можливо, ви не знаєте, є такий легендарний персонаж Олекса Довбуш. Історична постать Олекса Довбуш дійсно існував. У нього також був брат, і у них була банда опришків, які боролися із панами. Такі собі місцеві робінгуди 18 століття на заході України, у Карпатах, у Карпатських горах. Олекса Довбуш був улюбленцем місцевого населення, бо він ділився награбованим. І його постать обросла фантастичними подробицями. І в нього була надзвичайна сила. Коротше, це такий супергерой 18 століття. А кіно зробило його більш реальним, матеріальним, смертним. І всі оті фантастичні речі тут показано, як вони народжувалися, як чутки перетворювалися у легенду. Кіно супроводжується карпатським діалектом. Тут майже всі персонажі говорять гуцульською говіркою. Проте тут є і німецька мова, і польська мова, і французька, і це і ще, здається, угорська. Так, здається, була угорська ще мова. Словом, тут багато мов, і мені дуже сподобалося, що у фільмі «Довбуш» Україна показана як край інтернаціональності. Тут багато народів, і ми в себе вбирали щось зі світу і існували у загальносвітовому контексті. І фільм починається із того, що Довбуш воював за поляків. Він був невільною людиною. Він належав комусь із поляків і його забрали до війська, де він героїчно воював і здобув перемогу. Проте пани з ним вчинили нечесно, і Довбуш іде шляхом помсти. Проте у Довбуша є брат, який уже тривалий час грабує, і брати вступають між собою в конфлікт, і ділять владу, і один хоче вбивати і грабувати задля наживи, інший хоче вбивати і грабувати задля помсти, і ну, все дуже класно закручується. Кіно красиве, кіно насичене, кіно ніде не провисає, воно дуже драматичне, воно яскраве. Воно багате, воно зняте в кращих традиціях патріота з Мелом Гібсоном. Це те, що я би не радив пропускати. І це те, що не соромно показувати на широкий загал усьому світу. Я хочу, аби світ
знав, що ми такі, що якщо прийти до нас на землю, ми будемо різати і вбивати. Американці дуже легко впізнають у карпатських гуцулах індіанців. І це дуже кльові паралелі. Тут класна музика, вона гарно адаптована. Ну, я радий жити в один час із створенням ось такого художнього твору. І Довбуш – це легенда. Та легенда, яка показана у цьому фільмі, мені подобається, мене влаштовує. Це може бути дуже далеко від історичної достовірності, але це дуже потужно і дуже якісно та ефективно, корисно працює на українську пропаганду. Ще я на тижні розпочав новий маратон, хоча я ще не закінчив маратон із форсажами, про це теж, але я почав маратон повнометражок студії Джіблі. І першим я подивився Порко Росо, про якого я раніше розповідав, а ось зараз подивився «Зі схилів Кокуріко». І це така мила, як і більшість історій студії Джіблі, мила історія про шкільний клуб, за який школярі поборолися, бо цей клуб місцева влада збиралася знести задля побудови чогось іншого, але там школярі мають свої гуртки, там виходить шкільна газета, там робиться багато важливої роботи, яка сприяє розвитку японського суспільства. І це історія стосунків між хлопчиком та дівчинкою у школі. Це дуже милі, майже платонічні стосунки, хоча вже ж йдеться про пошуки кохання. Але на заваді цьому кохання стоїть таємниця минулого хлопчика і дівчинки. І у цій таємниці вони удвох намагаються розібратися. І в останню мить вони залітають кудись, та там їдуть, прямують, знаходять саме ту людину, яка їм розповість усю правду. Це ти дивишся і так очима за цим бігаєш. Ну і що ж далі? Розкажіть мені, як воно там? Оце «Зі схилів Кокуріко». Це знову красивий світ, реалістичний, без містики. В цьому Кокуріко хочеться побувати, хочеться побачити таку японську глибинку. І хочеться вірити, що японське суспільство може бути ось таким милим. Бо частіше я бачу їх якимись крикливими і кринжуватими. А тут ось на схилах Кокуріко воно виглядало дуже і дуже приємно. Ось якщо ви шукаєте якусь таку історію, аби просто відпочити, яка нічим вас не навантажить, от «Зі схилів Кокуріко» – це саме той фільм. Трохи важчий фільм тієї ж студії Джіблі «Вітер дужчає». Це байопік японського авіаконструктора, який напередодні Другої світової конструював літаки, які згодом полетіли бомбити Перл-Гарбор. Це біографічна історія, в якій нам показують, як він, ще будучи малим хлопчиком, снив про польоти на літаках, але йому не судилося. Проте він зміг стати саме авіаконструктором. Він моделює і відправляє людей у небо. І хочу сказати, вдається йому це дуже розкішно. «Вітер дужчає» багато в чому сумна історія, бо це історія людини, яка готувала Японію до того, аби воювати з Америкою. Тобто, шансів не було. І він співучасник злочину. А зрештою, потім сталося бомбардування Хірошіми і Нагасакі. Неприємно. «Вітер дужчає» має дуже цікаве зображальне рішення, чи як сказати. Річ у тім, що більшість механічних звуків у цій анімаційній стрічці створені ротом і голосом людини.
коли працюють двигуни, ти чуєш, що це саме людина створює ці звуки. І це якось вдихає життя у ці машини. Можливо, автор так намагався нам пояснити, що так оці літальні апарати бачить авіаконструктор. Він бачить у них щось живе. І там навіть бомби дихають. Я теж рекомендую подивитися «Вітер дужче», якщо ви хочете знову зануритися у щось красиве, миле, але уже не таке легке і наївне, як «Зі схилів Кокуріко». Це драматичний твір. Ну і на завершення, якщо от реально хочеться вимкнути мозок, я нагадаю, що існує серія «Форсаж». Я подивився 7-й, 8-й та 8-й з половиною. Він же «Форсаж Гоббс та Шоу». Нічого особливо не змінилося. Гомосексуальні дівчата пропали. І я сумую, бо це було красиво. На щастя, залишилися крупні плани напівголих срак. І це прекрасно, сміливо в наш час. Таке вже мало хто може собі дозволити. Найкращий із цих трьох – це саме «Форсаж Гоббс та Шоу», тому що між акторами Дуейном Скеллею Джонсоном та Джейсоном Стетемом дуже неймовірна хімія. Увесь фільм «Восьмий» та «Гоббс та Шоу» між ними був напружений конфлікт. І це якась пристрасть взаємної ненависті. Проте дивитися на це цікаво. І я знову провів класно час за цими трьома фільмами. Я їх проковтнув, це 6 годин контенту, а я майже не помітив, як воно отак от жух-жух-жух, як машинки ті на швидкості 250 кілометрів. Так і ці фільми повз мене пройшли. Попереду у мене ще 9-й та 10-й фільми. Я чекаю на неймовірний градус божевілля. Знаю, що в 9-му фільмі у «Форсажів» вже виходять у відкритий космос. Далі, напевно, вони долетять до місяця, там зустрінуться з автоботами, і ми отримаємо нарешті гідний кросовер тисячоліття. Бо ну куди ще може розвиватися далі ця серія? Хоча актори старіють, вже минуло більше 20 років від початку серії. Це багато. Але, думаю, буде і 11-й, і 12-й, і ще купа спін-оффів, і, напевно, буде якась зміна поколінь. Але про це поговоримо, напевно, в наступному випуску, коли розповідатиму про закінчення цієї декалогії. А з серіалів я подивився детективну драму «Твоя перша остання брехня». Це екранізація роману. І у нас починається з того, що за короткий час було вбито сестру головної героїні та її чоловіка. І на перший погляд це жодним чином не пов'язано, але з плином розслідування, яке проводить сама ця дружина, а вона не є детективкою, вона є пілотесою гелікоптера. Вона раніше була бойовою пілоткою, а потім звільнилася, бо сталася певна неприємна історія. Так от, це доволі заплутаний детектив, у якому є змова, у якому є багато скелетів у шафах, є купа проблем, купи персонажів, є класні драми детектива, який веде розслідування, є драма родини, з якої походить загиблий чоловік, є драма головної героїні, є драма її, як вони називаються, племінників. І все це викликає якісь співчуття, викликає емоції. Серіал закінчується несподівано драматично. І так, що продовження зробити вже не можна буде, і це чудово. Тому одна з причин, чому я рекомендую «Твоя перша остання брехня» – це закінчена історія. Це восьмисерійний художній фільм, який має завершену історію, і кліфгенгером вас ніхто у останній серії мордувати не буде.
Можливо, він виглядає трошки задешево, бо балакучих сцен аж занадто багато, а екшену надзвичайно мало. Вибачте, мушу випустити кота. Хоче на сніг. Ось, а з книжок цього тижня я прочитав «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Це дивне продовження історії, яку ми знаємо завдяки Миколі Гоголю з його оповідання «Вій», чи то повісті. Ми знаємо про Хому Брута, якого притягла відьма для того, аби він її відспівав. А в підсумку Хома Брут зустрівся із Вієм і пропав. Ось, а «Білий попіл» розповідає про те, як у селищі, де розгорнулися оці драматичні події з повісті Миколи Гоголя, в цьому селищі відбувається розслідування обставин загибелі панночки Соломії чи Солохи та злочину, який, ймовірно, скоїв Хома Брут. Мені в «Білому попелі» дуже сподобалося те, як тут змальована Україна. Вона показана не гірше, як ви бачили «Гострі картузи»? От там дуже все красиво, все стильно. І ось тут не гірше, у «Білому попелі». Головний герой, він сищик, він детектив приватний в Україні 19 століття, в Києві. І ми стаємо свідками того, як він намагався виконати таємну місію під прикриттям, але сталася пожежа, він ледве врятувався, потім знову купа пригод, і вся книжка, от вона в такому галопі, ми весь час верхи на конях, все щось вибухає, перевертається, ламається, постріли, гинуть люди, кричать жінки, хтось лізе в зашморг і вішається. І відбувається якесь божевілля, а ще оцей демон Вій і якесь прокляття селища «Білий попіл», до якого притягнули цього детектива. І детектив якось із цим пов'язаний. І що взагалі тут відбувається? А головне, що увесь цей художній твір до кінця не зрозуміло, чи був насправді якийсь Вій, чи є насправді якась містика, чи присутні тут якісь фантастичні обставини. І аж до самого фіналу достеменно не ясно, що є реальністю, що є правдою. І «Білий попіл» Іларіона Павлюка суттєво перевершує художній твір Миколи Гоголя. Бо порівняно із «Білим попелом» Вій виглядає як байка, створена на основі подій, які реально відбувалися, і наслідками яких є сюжет книжки «Білий попіл». Вона невеличка, і вона написана дуже енергійно, дуже кінематографічно. В ній немає зайвих описів. Якщо хтось заходить у кімнату, автор не розписує в деталях, які елементи умеблювання, під яким кутом, в якому куті стояли. Він просто описує, що там хтось є і що зараз відбувається. І це класно. Мені «Білий попіл» сподобався. Я читав просто з таким завзяттям. Мені кортіло дізнатися, що там далі. І кожний розділ завершувався на якійсь такій ноті. Ах, треба продовжувати. Ось я і відстрілявся. Можливо, я дуже якось поквапно сьогодні розповідав, не знаю, так мені вдалося. Але я дякую, що ви дослухали цей випуск і сподіваюся на вашу вподобайку та коментар із розповіддю чи з запитаннями. Я радо з вами поспілкуюся в коментарями під цим випуском. Я дякую нашим патронам, які не втомлюються підтримувати «Вмісто Жера», і зараз ваші кошти, наші патрони, пішли на закупівлю 2 тепловізорів. Тобто я ці кошти долучив до збору, який ми зараз проводимо. Там треба 200 тисяч, ми майже вже закрили цей збір.
Я дякую всім, особливо новеньким слухачам, які відкрили для себе в місто Жера. Сподіваюся, ми з вами надовго і ще не раз поспілкуємося у коментарях. Ну, а у мене все. Нагадаю, що для вас балакав Олекса Мельник, а ви слухали 230-й випуск «В місто Жера». Слово току про здорове споживання в місті. На все добре. Па-па.